Зачем мне зупиняться? Я вас зупиняв, ви бачили чи ні? Так а я зараз що роблю? Так ви зупинились на проїзній частині, я вас зупиняв воно 50 метрів назад. Ну так я що мені за те, що ви мене зупиняли 50 метрів назад? Ви може зараз лінійку візьмете, да відмірите, скільки я метрів проїхав? А при чому тут лінійка? До чого тут лінійка розказує? Ну до чого ви мені розказуєте, що ви мене встановлювали 50 метрів? Ну так, вас зупиняв. Я зупинився. Я зупинився з вимогами правил. Да, зупинись на проїзній частині. А де треба зупинятися? Та де вас зупиняв воно? Там, де заїхати можна застати. Да, там що, паркінг є безплатний? Ні, паркінга там нема. Ну так а що ви мені розказуєте, де ви мене зупиняли? Де ви мене зупинили, там я і зупинився. Вопроси, що таке? А навіщо ви мене зупинили? Тому що ваговий комплекс працює. Ну і що з того? Нічого з того, працює ваговий комплекс. Ну нехай собі працює. У мене мотор працює, я працюю. Ну, добре, причому тут я до того вагового комплексу? Ваговий комплекс працює, вас за той зупинив. Ну нехай він працює, так я їм зрозумів. Причому я спросив, зачем ви мене зупинили? Я ж вам пояснив, це я не розумів розказую. Я вам... Подождите, у мене в машині працює холодильник. Так. Да. Я з вас, ваговий комплекс працює, так з вас у мене транспортний заклад. Ну, а у мене в машині працює холодильник. Ну і добре, що він працює. Там лежить дві пачки мороженого і три бутилки пива. Ну добре, що ви лежить. Я вас не питав, що там лежить. Які, ну... Що ще ви хотіли спитати? Ну... Що із цього? У вас є посвідчення водія, тут у мене і... Не знаю, не перевіряв я. Подивіться, будь ласка. Навіщо воно вам? Пред'явіть. Навіщо? Це не мені, це вам треба, щоб воно у вас було. Ну я пошукаю, приїду на місце вигрузки і пошукаю. Ні, не на місці вигрузки, ви повинні пред'явити на вимогу працівника дані. Навіщо? Воно у вас є. Я вам пояснив. Ну не знаю, я не смотрел, є воно у мене чи нету. Так пред'явіть, будь ласка. Ну так зачем воно вам? Це не мені, це вам потрібно, щоб у вас так було. Так зачем? Я сам собі його пред'явлю, а вам то, його пред'являти не буду. Міліції ви повинні пред'явити. Так я у працівника міліції спрашую, навіщо цей працівник міліції мене зупинив? Я ж вам пояснив, що працює ваговий комплекс. У мене, у мене в машині працює гідроусилитель, тормоза от, і холодильник. Тільки в машині, так? І холодильник. Добре, що ви працює у вас. Ну, це дуже добре. А у вас працює що? Ваговий комплекс. Ідіть на тот ваговий комплекс і зв'язуйтесь там, на тому ваговому комплексі. Ні, зв'язуватися там не треба. А я чого там буду зважуватись? Не ви, транспортний засіб. Ви перевіть, будь ласка, підключення водія. Ні, щоб я його пред'явив, так нужны причини для його перевірки. Ви мені об'яснили, я спросив, зачем ви мене остановили? Я вам пояснив. Ну. Вам ще раз треба пояснити. Ну давайте ще раз, з самого начала. З самого начала, хвалі. Давайте. З самого начала їдь, нехай щастить вам у цьому житті. І вам так, це ви мене зупинили, щоб побажати, щоб мені щастило? У тому числі зустрічаються добрі, чуйні люди вам. Типа вас. Цю дорогу. Типа так, мене. А тому. Як вас хоч звати, щоб я знав, що ви добрий і чуйний? Я ж вам представлю. А ну ще разочек, бо ви мені навіть не показали документів. А треба? Ви ж треба, не треба. О, давайте, покажіть мені. Вже зупинили, да, так я хоч потрачу час. Не потратите ви. І з вами познайомлюсь. З чуйним, як ви сказали, і з уважним. Щоб зупинятися треба з дотриманням вимог правил зупинки і стоять. Так. Так якщо я так не зупинився, так візьміть, випишіть на мене протокол, що я не зупинився. А треба? Ну, якщо ви вважаєте, що я не зупинився. З дотриманням вимог зупинки і стоять. Як там поближе? Яковець Валерій Віталійович. Все правильно. Виданий ще, дійсний навіть. Ого. І дійсний. Так це не генерал там случайно по должности? Ні, прапорщик міліції. А, прапорщик. То я смотрю, дві звезди, так думав, контр-адмірал. Думав, так? Да? Угу. Ну, добре, що ви думаєте. Ну, пан Яковець, до побачення вам. Ви ж документи забули пред'явити свої. Так а навіщо не вам? Я приїду на місце вигрузки, гляну там, вони повинні у мене бути. Повинні. Повинні. Ви повинні пред'явити. Якщо б я щось порушив, я вам зразу б їх пред'явив би. Ну, так як нічого не порушував, нема причини вам би їх пред'явити. Я ж вам пояснив, що працює ваговий комплекс. Відходьте відсюди з проїзної частини, йдіть по тротуару обережно, щоб вас ніхто не збив. Я так, як ви чуйна і, як ви сказали, ласкава людина. Я вам бажаю, щоб вас сьогодні ніхто не збив. І я вам бажаю, щоб ви вдалося доїхали. До побачення вам. І, будь ласка, не провокуйте. Хорошо, я не провокував. Я з вами... Ви бачите, як з вами я розмовляю? А я з вами як? Це як президент Янукович зі своїми підчиненими. А я з вами зайди як? До мене, я тобі потім розкажу. Так і я з вами. А я з вами як? Все, до побачення. І хай вам щастить. До побачення. Пішов президент.
едем дальше без вагових комплексов.